Привіт! Зараз хочу зробити коротеньке відео про те, як вчити німецьку і розширювати свій словниковий запас, допомагати розширювати словниковий запас іншим людям одночасно. Коротше, робити добре і собі, і іншим. Є такий словник DICT-CC, він з німецької на англійську має найбільше, напевно, в інтернеті перекладів, більше за мільйон слів, класно, і недавно цієї весни до нього додали українську версію, яка вже доволі теж вичерпна. Газети по ній можна читати, або в щоденному житті обходитися. Але і далі словниковий запас можна розширювати. Я зараз покажу, як. Для цього ми читаємо. Я читаю книжки, але для відео покажу на прикладі Вікіпедії. В книжках я підкреслюю слова, які не знаю там, коли вечором перед сном щось читаю. Їх часто можна пропустити без втрати розуміння тексту. Але корисно потім і заглянути, вивчити нові слова, тому що вчити найкраще повторювати слова, яких не знаєш. Ну, не повторювати, а вивчати. Так будеш знати більше слів. Отож, якась стаття про історію. Влітку 772-го почалися з перервами. Ми перевіримо, чи Унтербрехунг – це перерва. Воно каже, це множина, ну, перерви. Однина Унтербрехунг – переривання. Це писав, напевно, якийсь програміст. Таймат, рецес, дисрапшн, гаятис. Ми можемо перевірити проти іншого словника. Є такий українсько-німецький словник з Лейпцига. Множині не знаходить, Унтербрехунг знаходить. Бачите, це має перерву, що він шукає краще. З перервами, перебоями. Ми можемо додати ці дві версії. Переключаємося знову на українську і кажемо джерело – цей словник, це іменник, noun, Unterbrechung, feminine, значить перерва, жіночий рід, і натискаємо в новому вікні, додати, вона просто додає тут, а тут залишається все, що ми вводили, і можна тільки замінити на перебій, значить перебій, чоловічий рід. Додати в словник. Так, наш український словник збагатився на два слова. Можемо читати далі. Andauern den Sachsenkriege. До війни з саксонцями, які тривали до 704-го. Immer noch paganen heidnischen Sachsen. Значить, погані язичники. Що таке heidnischen? Heidnisch мається на увазі. Язичницький. От таке слово є. Значить, heidnisch – це язичний. А паганин – це хайдентум, значить хайдентум паганізмус – це язичництво. Та, українською Вікіпедію пише язичництво. Що, якщо ми це додамо? Хайдентум. Ми каже айгентум? Ні, давайте це слово теж запишемо. З посиланням на українську Вікіпедію. Як джерело цього слова. Язичництво, воно середній. Додати. І таким чином ми вивчили три нові слова. Да, ми читаємо далі, і так далі, і так далі. А наступним людям, які будуть вчити німецьку, воно вже буде з'являтися швидше. Наприклад, Heidentum. Ну, поки що це не перевірено, його мають три люди побачити і сказати, що я не зробив якоїсь помилки в слові, я можу перевірити слова інших людей, наприклад, гомогенність. Є версія гомогенність без родів, є з родами. Гомогенність справді жіночий рід. Гомогенітет теж фемінін німецький. Хіба це книжний Геховен? Ну, в книжках використовується не в розмовній мові. Тому голосуємо за цей варіант. Еліксир теж забули в іменник чоловічий рід. Еліксір. Я не знаю, який рід еліксір німецькою. Тому ми можемо класнути, тут є посилання зразу на Duden, чи Duden, я не знаю, як це вимовляється. Neutrum, значить, це TAS, еліксір. І ми таки запишемо N. Ось так я вивчаю по 100, ну, не зовсім вивчаю, бо я не можу їх запам'ятати, але принаймні повторюю десь по 100 слів щодня, і вже доволі непогано можу читати німецьку. Раніше я просто
Просто дивився переклади, читав далі, дивився переклади, читав далі, а тепер я роблю записи. Отак. Всім дякую за увагу. Гарного дня. Слава Україні!